Екстрені відключення світла. Росія вчергове нанесла масований удар по об'єктам енергосистеми ряду областей України. У ДТЕК попереджають про аварійні відключення електроенергії. Треба морально бути готовими до того, що відключення будуть. Відключення будуть, можливо, довготривалі, це 3-4 години. І, на жаль, ми наразі не можемо нікуди від цього не дінемося. На сьогодні вже були розроблені відповідні графіки примусових відключень електроенергії у місті на Прилуччині. У зв'язку з ракетними обстрілами графіки коригуються, в найближчий час будуть оприлюднені. На сьогоднішній день розробляються відповідні графіки примусових відключень, які будуть доводитися до мешканців, до підприємств, тому що ми розуміємо, що людям головне розуміти, навіть підприємцям, для того, щоб спланувати свій робочий графік, треба розуміти ці часи відключення. Зараз якраз і ведеться робота саме на тому, щоб розроблення цих графіків, адже це досить непросто на сьогоднішній день. Районною військовою адміністрацією визначено декілька об'єктів інфраструктури, які зі світлом будуть постійно, аби забезпечувати життєдіяльність міста, району.